Отож, українське МЗС за дорученням президента офіційно повідомило Росію про те, що не треба проводити вибори в окупованому Криму 18 вересня. Інакше Україна заборонить на своїй території проведення будь-яких виборів до російської Держдуми. У відповідь на це очільник комітету Держдуми у міжнародних справах Олексій Пушков назвав це, цитую, «кроком до розриву стосунків з Москвою». Я хотів поцікавитися для початку от чим. У випадку, якщо ці вибори в Криму таки відбудуться 18 вересня, чи готова українська влада йти на загострення і розривати дипломатичні стосунки з Москвою через невиконання наших умов? Прошу. Ну, по-перше, всі вибори, я підкреслюю, всі російські вибори до Державної Думи через проведення нелегітимних і нікчемних виборів на території тимчасово окупованого Криму, вони за визначенням не можуть бути легітимними. Тому у нас є питання проведення цих виборів на території окупованого Криму. У нас є питання щодо того, яким чином будуть в майбутньому ставитись до Державної Думи Росії, оскільки результати голосування за визначенням є спотвореними, і постає питання про легітимність цієї Державної Думи. Що стосується проведення виборів тут, в дипломатичних установах, то дипломатичні установи мають поважати закони країни перебування. У нас в Конституції дуже чітко написано, що Крим – це невід'ємна частина України. Тому це рішення не тільки політичне, це рішення також і юридичне. З точки зору наших відносин, що у нас є на сьогодні з Росією? У нас є дипломатичні відносини, які існують насправді за формою, а не за змістом. І вони спрямовані виключно для того, щоб допомагати нашим громадянам. А у нас чимало громадян на території Росії. Тому щодо голосування тут, я впевнений, але краще сказати, я хочу сподіватися, що в Росії буде розумний підхід до того. А що стосується подальших подій, будемо працювати з нашими міжнародними партнерами над тим, щоб контакти з майбутньою Думою відповідно залежали від результатів виборів. Повертаючись до свого запитання, чи правильно я зрозумів, що це не актуалізує тему розриву дипломатичних відносин з Росією? Це безпосередньо на це не впливає. Хочу ще раз на це наголосити. Зрозуміло. Тепер оце уточнення, про яке в рекламній паузі пан Чубаров казав. Пан Чубаров, перед тим, як ви до нас доєдналися, виступав там і, на жаль, змушений був констатувати, що він не зовсім розуміє, чого хоче українська влада. Чи вона хоче домогтися заборони і невизнання результатів про всій Держдумі, чи тільки по тих депутатах, які будуть обрані на території окупованого Криму? Ви щойно сказали, що мова йде про всю Держдуму. Ну, голосування в Росії, воно відбувається одночасно в округах. І ми знаємо, що на території окупованого Криму є спроба створити ці округи. Але паралельно відбувається за федеральним округом російським, до якого є спроба включити окупований Крим. Таким чином, голосування за всім складом Державної Думи буде поставлено під питання. І легітимність Державної Думи теж буде поставлена під питання. Це не стосується тільки виборів в Криму за окремими округами. Хочу ще раз на це наголосити. Дякую, пане Чубаров. Змоделюємо ситуацію, бо вибори вони незаконні, але проведуть на території Криму. Одразу піде необхідність обновлення чи визнання повноважень російської делегації новообраних депутатів ПАРЕ, парламентська асамблея ОБСЄ, ПАЧЕС. І, скажімо, там наші партнери, незважаючи на нашу позицію, вони визнають їх повноваження. Яка буде наша позиція? Що будемо ми далі робити? Як держава, як делегація цих поважних організаціях? Наша позиція є дуже простою. Якщо повноваження російської делегації, наприклад, в ПАРЄ, будуть визнані, позитивно визнані, ми будемо розглядати різні варіанти, аж до того, щоб не брати участь у роботі ПАРЄ. Звичайно, я не можу сказати це народним депутатам України, це їх, так би мовити, суверенне рішення, але я буду радити робити дуже радикальні кроки.
Що стосується ОБСЄ, то ситуація там дещо інша. Але для мене, от випадок ПАРЄ, Парламентської асамблеї Ради Європи, хто не знає цю абревіатуру, є дуже показовим. І я вважаю, що без чітких, послідовних і радикальних кроків ми нашу позицію не підтримуємо. Дякую, пані Дівченко. От зараз суспільство з цікавістю обговорює питання визнання цих виборів в Росії чи не визнання. Це, звичайно, цікаво, але ви самі сказали, що суттєвих наслідків це не матиме. Натомість український Мін'юст і український МЗС зробили все для того, щоб не подати жодного позову проти Російської Федерації щодо анексії Криму до Міжнародного суду ООН. Ми не ратифікували Римський статут Міжнародного кримінального суду для того, щоб оскаржити там. І, можливо, єдині позови, які є, це позови до ЄСПЧ із захисту інтересів фізичних осіб. Тобто мова йде про грошову компенсацію затребування її з боку Російської Федерації. Більше того, з того часу, як український парламент законом визнав це не анексією, а саме окупацією, власне, анексія є важким міжнародним злочином. Тобто, ще українська влада полегшила Російській Федерації, власне, відбирання цієї території. Скажіть, будь ласка, чому ми пропускаємо головне і нав'язуємо суспільству такі другорядні речі, як визнання цих виборів легітимними чи нелегітимними? Насправді для мене загадка, як ми полегшили. Але в плані судових позовів, я це вже говорив і хочу повторити. По-перше, те, що ми робимо в рамках того, щоб звинуватити Росію саме в міжнародних судах по ключових конвенціях. Перша конвенція – це конвенція з заборони фінансування тероризму. Друга конвенція – це конвенція з заборони расової дискримінації. Ми маємо провести чітку процедуру двосторонніх консультацій і тільки потім можемо переходити або до арбітражу, або до подання до міжнародного суду. Наші грузинські друзі колись вже зробили цю помилку, ми цієї помилки повторювати не будемо. І другий момент, це, по-моєму, я перший раз кажу, хочу сказати, ну, може, прямо зараз. Перший великий позов буде поданий саме цього тижня. Він стосується конвенції з морського права. Він фактично є, так би мовити, всеохоплюючим, оскільки він у себе вміщає такі фундаментальні питання, як використання морського простору, як порушення екологічної безпеки, але також, наприклад, і об'єкти культурної спадщини. Це дуже масштабний позов. Про гроші, про компенсацію чи про території, про шельф? Будь-який позов, який здійснюється в рамках цих конвенцій, зокрема, по конвенції з морського права, він передбачає, власне, три стадії. Перше – права. Друге – реституцію цих прав. І третє – компенсацію. І, звичайно, ми підемо до компенсації. Це абсолютно зрозуміло. Пане Фесенко. Ну, по-перше, я от хочу відреагувати. Питання невизнання виборів до Державної Думи – це не другорядне питання. Тому що ці вибори, вони є елементом легалізації, легітимації Криму як російської території. Ми не можемо це просто так, скажімо так, допустити. Ми маємо жорстко реагувати. В дипломатії не може бути дрібниць. І от з таких боротьби за такі дрібниці ми мусимо, скажімо так, захищати український статус Криму. У мене питання до пана міністра пов'язане з візитом до України ваших колег, міністра закордонних справ Німеччини і Франції, представників нормандського формату. Ми знаємо, яка зараз ситуація склалася от з цим форматом. Росія намагалася виключити Україну з переговорів. І зараз обговорюється, скажімо так, відновлення переговорів в повноцінному форматі з чотирьох країн. І от якраз в контексті цих виборів і нинішньої ситуації стосунків з Росією, як це вплине? Чи не використають, скажімо так, міністри закордонних справ Німеччини і Франції оцю тему, як спробу, скажімо так, пом'якшити ситуацію, що не треба дратувати Росію, краще, скажімо так, уникати от цієї конфліктної теми. Ну, як от виключили Крим з переговорів, ну, скажімо так, от Мінську і так далі. Це, я дуже дякую за запитання, воно дуже добре. Я майже із всім згоден за виключенням однієї, але дуже важливої деталі.
Росія намагалася не нас виключити, Росія намагалася себе виключити з цього формату. Хоча насправді це дві сторони однієї медалі, ми це прекрасно розуміємо. Що стосується наших колег, і Штайнмайєр, і Іро, я з ними розмовляв декілька разів, тільки протягом останніх тижнів. Вони, звичайно, розуміють, що зробити щось шляхом поступок в рамках нормандського формату за визначенням не вдасться. Це розуміння на сьогодні є у всіх країн-членів ЄС, тобто з точки зору того, яким чином просуватися далі, спочатку це досягнення базового рівня безпеки і потім просування в рамках чіткої логіки, де є послідовність кроків і де є гарантії виконання Росією цих кроків. Тобто своєрідна дорожня карта, ми можемо її називати будь-яким чином, але без цього Росія і надалі буде намагатися робити те, про що ви сказали, намагаючись вистрибувати від виконання зобов'язань в сфері безпеки, в сфері звільнення політичних в'язнів і в сфері звільнення заручників, звинувачуючи нас і намагаючись таким чином позбутися повністю або частково санкцій. Оце загальна логіка. Крім того, Росія, звичайно, вона грає з часом. Грає з часом, оскільки вона сподівається, що все те, що відбувається зараз в контексті очікування на вибори Сполучених Штатів, в контексті домовленості або відсутності домовленості в Сирії, в контексті сподівання на подальшу дестабілізацію в Європі в результаті біженців, в результаті терористичних актів, в результаті виборів, які відбудуться найближчим часом в Європі. Тобто там думають, що час грає на Росію. Насправді час на Росію аж ніяк не грає. Дякую за цю відповідь, пані Яхно. Пане міністр, у мене без запитання в продовження вашої відповіді. Я думаю, що ми всі бачимо, що Росія дійсно зараз саботує переговорний процес, тому що логіка, коли спочатку безпека, а потім політика, хоча ця логіка, можливо, не була, очевидно, рік назад, скажімо, настільки одностайна, і зараз Росія чекає результату виборів у Сполучених Штатах і просто затягує і фактично зіскакує з будь-якого переговорного процесу і, очевидно, можливо, очікує виборів в європейських країнах. У мене таке запитання – як Україна, чи, можливо, які можуть бути ще інші кроки? От ви зараз сказали, що планується вже подача позову, зокрема, за однією конвенцією. Так само ми плануємо там закликати не визнавати ці вибори. Які, в принципі, кроки ще є у України, якщо Росія просто саботуватиме і просто чекатиме реально цих півроку, скажімо? Питання. Да. Дякую. Ключовий елемент наших спільних дій з нашими друзями і колегами – це політичний тиск і збереження санкцій. Насправді вони працюють в сфері необхідності для Росії рефінансувати її економіку, яка знаходиться під тиском цін на нафту і не тільки них. Другий момент полягає в тому, що ми можемо зробити якраз для визнання окремих російських органів нелегітимними. І елемент якраз стосовно невизнання виборів і на території тимчасово окупованого Криму, і загалом майбутньої Державної Думи дуже важливий з точки зору подальшої стратегії. Третій елемент – це дійсно наше звернення до міжнародних судів. Ми зараз визначили всю палітру того, що ми можемо зробити. І одним з елементів цих звернень є також звернення українських компаній, які втратили активи або безпосередньо свою вигоду в Криму. І я вважаю, що тільки комбінація цих факторів примусить Росію все ж таки виконати те, що вона має виконати. Дуже дякую, пане міністр, за те, що ви знайшли час прийти на свободу слова. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін був нашим гостем.